Ми не приймаємо ультиматумів Росії, ми не приймаємо обмеження нашого права повернутися в Європу. Я пишаюся тим, що саме моя пропозиція щодо внесення змін до Конституції була підтримана парламентом, і сьогодні наша інтеграція в НАТО і в ЄС є складовою частиною української Конституції, і ми не будемо змінювати нашу Конституцію на догоду Путіну. Ми нікому не загрожуємо, ми хочемо зробити світ безпечніше, ми ведемо нашу країну до членства повноцінного в ЄС і НАТО, і ми розраховуємо на Францію і на позицію президента Франції Макрона щодо надання Україні вже в 22-му році офіційного статусу кандидата в члени Європейського Союзу.